У великодню ніч у храмах нашого краю відбулися святкові богослужіння. Віряни прийшли до церков з пасками, крашенками та традиційними великодніми стравами. Привітав прихожан із великим святом настоятель Красногорського чоловічого монастиря отець Іларій. Завжди не забувайте благодарити Господа, тому що Він воскрес, щоб спасти нас і щоб побідити гріх, щоб побідити смерть. Звичайно, що кожна людина вона помирає лише тілом, але живе душою. І нехай наша душа завжди голосно і радосно воскликує «Христос воскресе!». До цього свята віряни готувалися заздалегідь. Кажуть, Великдень – це найбільше свято для них. Саме радісне, саме світле свято. Світле Христове Воскресіння для кожної душі, для кожної людини. Ми дуже-дуже його чекаємо. Молилися, постилися, ходили на службу в міру своїх сил і можливостей. І дуже раді, що ми, слава Богу, дочекалися цього дня. З дуже радісним настроєм. Це свято для мене, це світле свято Воскресіння Христове і сімейного такого, сімейної зустрічі. Всі приїжджають, всі зустрічаємося. Ми завжди ставимо до кошика всі продукти без м'яса. Тобто яйця, сир, тісто, чесник навіть поставили. У кошик що складали? Трохи вина, трохи паски, трохи сира, трохи м'яса. Це саме, ну, це стандартний варіант, як у нас у Закарпатті є, в принципі. А складувалося з душою і з хорошим настроєм. Христос воскрес лунає на світанку. Під передзвін церковних дзвонів та спів пасхальних пісень освячуються паски, писанки та все принесене в прикрашених кошиках. Великдень – одне з основних релігійних свят. Воно займає особливе місце у серцях вірян. Тому тисячі закарпатців у святкову ніч молилися за здоров'я, добробут та мир у храмах нашого краю.